Question. І знову дизайнери взялися за роботу – надати сучасний вигляд традиційному літу 2014. Змішуючи палітру м'яких пастельних тонів з яскравими насиченими кольорами, дійшли до унікального балансу. Натхненням для створення нового погляду послужило різноманіття квітучих рослин, подорожі східними країнами та сильні і впевнені у собі жінки. Модні кольори цього сезону є інструментом оновлення, відродження та викликом загальноприйнятій точці зору. Одяг ведучий надано бутиком модного одягу Лаура Гуїді. Терце Чайка, перший поверх. Fashion question.
kept me going was that I loved what I did.
одяг ведучої на Дана.com модного одягу Лавра Гуїді. Терцечайка, перший поверх.